Доброго вечора, шановні українці! Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 8 квітня 2022 року. Станом на 22 годину нам вдалося евакуювати 6665 людей. По гуманітарних коридорах з Маріуполя та Бердянська за сьогодні на власному транспорті та автобусах для евакуації до Запоріжжя доїхали 5158 людей. З них з Маріуполя 1614 людей. 3544 доїхало з міст Запорізької області: Пологи, Василівка, Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Оріхів, Гуляйполе. В місті Мелітополь окупаційні війська продовжують вже добу утримувати вилучені 8 автобусів для евакуації. Ведемо перемовини, щоб ці автобуси повернули і надали можливість відповідно до домовленостей евакуювати місцевих мешканців. Колона автобусів, які зранку були відправлені у Бердянськ з міста Запоріжжя, продовжить шлях по маршруту. Робимо все можливе, щоб ці автобуси доїхали за призначенням і провели евакуацію місцевих мешканців уже завтра вранці. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне, Кремінна та селище Гірське в Луганській області сьогодні вдалося евакуювати 1507 людей. Завтра ми продовжимо працювати по гуманітарному коридору для Маріуполя і заблокованих міст Запорізької області, а також для евакуації людей з міст Луганської області. Я би хотіла коротко повернутися ще до ситуації, яка складається сьогодні у місті Мелітополі, Енергодарі та інших містах, які так пов'язані з нашим гуманітарним коридором на Маріуполь. Там, як ви знаєте, на жаль, станом на сьогодні є тимчасово непідконтрольна Україні влада, якщо її можна так назвати. Пані Галина Данильченко, гауляйтер Мелітополя, пан нешановний Андрій Шевчик, також, як кажуть, співпрацює з окупантами, це представник ОПЗЖ, хто б дивувався, а також інші посіпаки, які дозволяють собі співпрацювати з окупаційною владою там, назвемо її так, вирішувати питання, кому їхати куди, а кому ні, куди забирати гуманітарний вантаж, коли конфісковувати автобуси на шляху, де діє гуманітарний коридор, а кому – ні. Отже, я зараз звертаюся саме до них, щоб ви мене уважно послухали. Це гуманітарний коридор відповідно до міжнародного гуманітарного права. Все, що вчиняється під час дії і режиму такого коридору, вважається порушенням, грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Всі ваші дії зафіксовані. Вас добре видно з Києва. Ми знаємо все, що ви робите, ми знаємо всі ваші домовленості і все, що ви намагаєтесь приховати. Цього не вдасться вам зробити. Я вам це особисто обіцяю. Все те, що зараз відбувається на території, на жаль, поки що, я ще раз нагадую, поки що не підконтрольній українській владі, ви отримаєте сповна покарання. І це не лише 15 років, які вас чекають у відповідності до Кримінального кодексу України і статті 111, і, як ви знаєте, ви будете нести це покарання. Ви сядете на лаву підсудних у міжнародному суді на рівні з окупантами, які зараз знищують наших людей, які прицільно сьогодні ракетою вбили в Краматорську на вокзалі жінок, дітей, десятки, сотні поранених. І ми на сьогодні можемо сказати лише єдине. Об'єднаймося, працюймо разом, допоможімо нашій армії, допоможімо волонтерам, допоможімо один одному. І ті всі гауляйтери, ті всі зрадники, які сьогодні мріють, що залишаться при владі після повної окупації,
отримують сповна. Повірте, всі, хто сьогодні страждає, всі, хто сьогодні плаче, всі, хто сьогодні не може виїхати, стоячи добами між Маріуполем і Запоріжжя, в Токмаку, в Бердянську, я вас чую в Магнуші, кожного дня я вас чую і бачу. Повірте, вони заплатять сповна. Завтра продовжимо працювати по гуманітарному коридору для Маріуполя і заблокованих міст Запорізької області, а також для евакуації людей з Луганської області. Бережіть себе. До завтра.